Вітаю вас! Сьогодні ми продовжуємо керувати реальністю, і це 30-й день. У зв'язку з цим я вирішив перейменувати наш курс на «Керуй реальністю». Декларація. Світ. На тобі мене. Людина, як правило, повністю поглинута думками про те, чого вона хоче добитися від інших, але не намагається зрозуміти, чого хочуть саме ці люди, тобто інші. Перемкнувши увагу на бажання і мотиви людей, ви легко отримуєте те, чого хочете самі. Для цього треба всього-навсього зрозуміти, на що направлений внутрішній намір партнера. І в будь-якому разі, коли вам необхідно щось отримати від іншої людини, завоювати симпатію чи побудити що-небудь зробити, згадайте за питанням, чого хоче ця людина добитися, що нею керує, що її цікавить. Направте свої дії на реалізацію наміру партнера, і він з задоволенням відплатить вам тим самим. Пояснення. Усі проблеми так чи інакше народжуються в результаті виникнення протилежностей між внутрішніми намірами людей. Одна людина, керуючись своїми зацікавленнями, хоче чогось добитися від іншої. Друга, у свою чергу, думає інакше і намагається добитися свого. Використовуйте внутрішній намір людей для досягнення своїх цілей. У основі внутрішнього наміру людини лежить її почуття власної значності. Після власне життя немає нічого важливішого для людини, ніж значність. Перемкніть увагу з себе на людей. Перестаньте грати у гру підвищення своєї значності, пограйте у гру підвищення значності інших. Для того, щоб прикликати до себе увагу, вам достатньо всього-навсього проявити зацікавлення до оточуючих вас людей. Говоріть людьми не про те, що цікавить вас, а про те, що цікавить їх, і в тому числі про них самих. Ваші достатки і недостатки цікавлять партнера у останню чергу. В першу чергу його цікавить власна значність. І це почуття власної значності він отримує від спілкування з вами. Як примусити людину щонебудь зробити? Дайте їй зрозуміти, що якщо вона це зробить, це підвищить її рівень значності. Дякую за увагу. З вами був Алекс Масевич. Бажаю вам приємного керування реальністю.